Hi my friends, привіт мої друзі, підписники групи Лектрик про стінки схеми для початківців, контакти в Фейсбуці, також мого каналу. Якщо ти не підписався, тоді підписуйся швиденько, з нами буде весело і цікаво. І що ж, закликаю вас усіх, то і весь світ, стати учасником дуже одної з акцій, називається акція «Година Землі». Та й проводить весь світ. То означає, кожен з вас на одну годину має відключити всі електроприлади, можна й весь будинок від електроенергії. Сьогодні з 20 по 21 годину можете. Кожен з вас має відключити. Ну ось читаємо. Міжнародна акція, в ході якої Всесвітній фонд дикої природи, він є також група, закликає вимкнути світло і побутові електроприлади на одну годину, як на знак небайдужості до майбутнього планети. В цей час гаснуть освітлення найвідоміших будівель і пам'яток світу. Можете відзначити на карті, де то ви все будете відзначати день, годину Землі. Є ось таке от в контакті, поставлено як відключити лампочку. Ось. І включити ліхтарик, ось це є ця група. Ось так то. Ось так то, друзі, група, це хоче з Росії, то весь світ відзначає цей день, в Фейсбуці не поставлено, взагалі тож, зараз зайду в головне, плюс три новини, ну і ладно ж. Розмовляю швидко, все розказую, тому що можу знімати лише максимум 9 хвилин. 10 без ключа активації для програми Bandicam. Ось так тож. Новини і так далі. Тут у нас Twitter. Плюс ще 19 новин. 19 твітів, ну і ж такі у нас новини. Ось так то, ось так то ж, друзі, так, ми бачимо і у Фейсбуці 2 хвилини тому. Це вроді з контактів поставлено, це з контактів фото поставлено. Ми нічого, на жаль, коментувати я не збирався, так. Внизу теж має щось бути. На каналі Радіо Свобода вроді. Ось так то. Новини. Зараз ви побачите один з відео. Це вроді це от наготування до цієї акції. Що тут у нас? Ну, вроді би вже нічого нема. Заходимо на Facebook. Звичайно ж на YouTube. Ось це є це відео. На жаль, ви музику не будете чути, але я спробую її додати. Змонтувати відео і додати. Так, і що ж, зроблю паузу, поставлю на ширину відео. І все,
Всі ці рекламки, все це ви зможете читати. І тут можете прочитати, що тут. Ну що ж, хочу сказати про цю акцію. Це я теж цю акцію буду в ній участвувати. Так само зроблю, як і сказано. Відключу весь будинок від електроенергії на одну годину. Ну і як завжди, не забуваємо підписуватися на канал, також і в групу. І якщо відео сподобалось, то ставимо лайк. До нових зустрічей, до нових відео. Потім вже будуть відео, спробую вже відзняти про експерименти, про імпульсний блок живлення і про чи знаходить Google пошук, Яндекс пошук і Yahoo пошук всі мої, всі групи, щоб ви змогли переходити. І також мій блог. Я там все буду викладати, все, що по електрониці, все, що всі відео, які у мене на каналі, будуть також і на блозі. Все добре. До побачення.